За минулу добу в Україні виявили 3034 хворих на COVID-19. Медики кажуть, цифри суттєво нижчі, втім розслаблятися не поспішають. Кількість хворих виявили з понад 13 тисяч лабораторних досліджень. А це небагато. Кількість бажаючих пройти тестування порівняно з предноворічним періодом в кілька разів менше. Один із факторів, який впливає на кількість тестуючих, це те, що на зараз відбувається такий період, якби канікулярний. Не всі звертаються якби за якоюсь медичною допомогою, які підлягають обов'язковому тестуванню. І таким чином це впливає на кількість тих осіб, які підлягають саме тестуванню. Тому такі якби і цифри відповідно. У Дніпропетровському регіоні за минулу добу виявили 220 хворих на ковід. З них 121 людина з Дніпра. За минулий тиждень у місті одужали 1671 людина. Понад 7,5 тисяч дніпрян наразі ще борються із хворобою. На теперішній час на амбулаторному лікуванні знаходиться 7248 пацієнтів. На стаціонарному лікуванні 437. Із них на сьогодні в 21-й лікарні 114 пацієнтів, у 16-й лікарні 60 пацієнтів, у 4-й лікарні 57 пацієнтів, в 6-й лікарні 83 пацієнти, у 9-й лікарні 57 пацієнтів, в 11-й лікарні 54 пацієнти та в 6-й дитячій лікарні знаходяться 12 дітей з коронавірусною хворобою. Дотримання санітарних правил перевіряють працівники Держпродспоживслужби. Рейдові перевірки по місту тривають. За минулий тиждень інспектували 828 суб'єктів господарювання. На 172 із них виявили порушення. Складено 5 протоколів до адміністративної відповідальності, притягнено 5 осіб і 171 надано пропозицію, тобто надано 171 припис щодо усунення порушень. Як правило, суб'єкти господарювання продовжують допускати такі порушення, як обслуговування населення без засобів індивідуального захисту, тобто без масок, самі інколи якби ігнорують використання працівники засобів індивідуального захисту, не завжди одягнені. Також має місце порушення те, що не створені умови для дотримання особистої гігієни працівниками або відсутні антисептики на вході до закладу. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.